Servus. Звати не Старик, есе канал Code History. Нони зо мною суть Міхайл і Томаш. Обидва сі родили у зі Закарпатській області. Я американець, та зато не дуже добре говорю по-російська. Або нині попробую вести бесіду на язикові свій предку. Та перебачте, що щось буде мало не так. У цьому відео будемо говорити за життя в Карпаті, як ото бути русином у теперішній політичній ситуації, та як мої нинішні гості видять будущність. Будьте добрі, повість паз мало себе, утксте, якої маєте родинної коріння, чим ся займаєте в русинську культурну сфері. Ну, то все просто. Звати я Мигаль. Родився в маленькому селові Кушниця, що на Закарпаттєві. Там їм виріс. Як ми було десь 17 років, та прийшов їм жити в Ужгород. Та от тодемся тут і закапчав. Ну, ясно ж, ще мною метало много куди по світові, або поки все вернув сюди. Щось яке от моя родина, та, ну, накільки я знав, та усі люди з моєї родини були русинами. Jedna частина родини є з Кушниці, друга із Міжгір'я, або май глибоко ся не грабав. Знав мало, май много за всю родину, котра з Кушниці, там Лежички, Сньозики, то. За ту Міжгірську знав мало менше. Ну, прийде час, буде час на тут і архіви, та дійду я до того. Ну, то й чимся займаєш? Точно. Ну, та роботу роблю. Таке, всі прості люди. Кроме того, мав маленький відеоблог, де розказував всячину таке за русинську бесіду та й культуру, та як ся цим людям жиє. Я Томаш із Ужгорода, та й там ся родив, та й рус, живем там десь 19 років, а тепер уже жию за Гатаром. А родину маю в Хусті, а в Ужгороді займаюся тим, аж чинимо деколи всякі маленькі проекти. Із Михайлом ми учинили 2 стріма. Я маю лінгвістичну освіту, та зато се мало радимо за такі всякі діла, та мало допомагаю другим людям, котрі роблять свій контент. Сам теж знімаю відео, або вони ще раз не настільки добрі, аби їх було можу казувати, та лише практикую. Що бісте повіли за русинське життя в Ужгороді? У двох варошах області оно має замітнує або за Ужгородом, так ото не дуже русинський варош. В Ужгороді не дуже много за це говорять. Наприклад, коли я був в університеті, та ото се рахувало, гіби мало чудно. Не повімо ж, я дуже много всяде говорив за русинство, за те, що я русин, або коли се десь указувало, та було видко, що челядь тим не дуже інтересує. Або мені се так видно, що то много де в нас є таке. Або, в принципі, в цілому, в Ужгороді не так часто можеш учути десь русинську бесіду на вулиці, хоч є специфічні міста, де можеш піти, аби послухати русинський язик. Або в цілому, коли я рус в Ужгороді, та було в мене таке чувство, що маленько гіби на самоті. Хоч, в принципі, ото маю в родині, було з ким поговорити, та й маю цімбуру, котрі знаю, що не русини, рахуються русинами, та в цілому Ужгород, він мало такий. Ну, та як ти вповісти?
Епен із Ужгородом зазнайомився вже, як він був доста такий рослий сирохман, уже ми було 17 років, як він прийшов сюди жити. Бо тоді ми ще не мав розуміння цієї концепції, що є русинська бесіда, чим вона є іншака. Ну, я файно видів розділ поміж тим, як люди говорять в Ужгороді, як люди говорять в Кушниці, і як контрастно на фоні цих двох варіацій визирає українська літературна бесіда. По факту, в тому гуртожиткові, де я жив, більша частина тих дітваків поміж собою говорила по-нашому, по-русинськи. Навіть такого слова одного навіть не знала. Тямлю було смішно, що раз у вечері заходив від нам у комнату один сирохман, такий був доста сухий жіван, здоровенький, з бородою такою. Ну, молодий, такий роками був і я, і був такий доста рослий. Ну, не суть. Він щось там теж розказував, що ми, то русини, нас стало немного, то все. А мені, ну, знаєш, пролетіло було, да, як попіля уха. Ну, я затямив, то був, або я туди ще ту асоціацію не скапчав, знаєш. Тепер як тот вечір вспоминав, та визира, то так, бо я сьогодні його спеціально морозив. Ну, то таке, то діло 10-те. Далі пак було замітно, аж позаду університету, поза того ж бесіда вивуки була епін-українська, та студенти поміж собою потихо переключалися на українську літературну бесіду. Можу повісти, то була така наукова лінгва франка, бо епін по-українськи вони учили усяку термінологію, то все, та само собою аж епін так, то має легко було пак об'яснити, кой треба було. А уже далі, коли кінчили тут і таланти з університетами, та замітив, аж айно, по-русинськи я вже почти не говорив, та й не дуже було з ким, бо такся просто стало, аж не з якими кушницькими в Ужгороді я сильно контакт не держав. Не вповів, бо може я то робив спеціально, що воно просто так все стало. Та мав їм подайкий негативний такий експірієнс, може тому так поїсти, коли їм пробував говорити по-нашому з деякими людьми. І споза того я ся від того почав так дистанціювати. Почав їм більше говорити вже сугубо по-українськи. Та й так все стало, що айно много років подряд я жив в Ужгороді, в принципі, ніяк не контактуючи, ну, докус не контактуючи ні з якою русинською культурою, з русинською бесідою. Тепер це маленько поміняло. За останні 1,5-2 роки я старався говорити більше, та й почав робити такі маленькі експерименти, просто ходжу по ганделиках, де я вже давно знав, і старався там з персоналом говорити по-нашому, та мені було спочатку самому чудно, далі май привик, та й сам персонал реагує адекватно, бо пак до кінця ся окаже, що вони теж не з Ужгорода, вони там прийшли відкитись здалеку, та їм теж було лумно за бесіду, та вони ся тому посправді радують. Так що русинська бесіда в Ужгороді жиє, або так піцицько прячеся. Треба її глядати. Ну, у мене все. Я би ще повів, аж в принципі, у моєму поколінню уже не дуже часто челядь говорить по-русинськи. Ну, наприклад, в моїй родині говорили ми, ну так, напу по-русинськи, по-українськи, кось май так, кось іншак. Мої вже русини з двоюродними сестрами, та вони вже говорили по-українськи, та я говорив по-українськи. Няню мій говорив по-русинськи, має буш у родині та й дідо. Або так, яким руси з остатніми дітьми на вулиці та у школі, та не говорив їм по-русинськи з родиною, та й було ми досить тяжко психологічно так нараз почати говорити, а як ми то вже стало інтересно майпак, та так повімо ж, я так говорю по-русинськи, як тепер,
лише недавно, коли почали тоді мегальове відео та й всякий русинський контент, є ми з ким говорити, або так серйозно можу повісти, аж думаю, та й в своїй родині із мамкою, із нянькою, мені би було досить чудно вже на теперішній час говорити по-нашому. Зато ж, коли вже привикнеш говорити із челядником на якомусь язикові, то дуже тяжко поміняти ту привичку. То би було чудно, айно? Ну. Согласний. Мушу тільки додати, у мене є в Ужгороді много цимбурів, з котрими яся, наприклад, зознамив також. В день, коли я з ними зознамив, то вони мені говорили по-російськи найбуде. І в мене теж є цей рефлекс. Я по собі вижу, як їх десь виживати, пишу їм в інтернеті, та наскакує ми автоматично та бесіда, на якій я з ними зознамив. Та й коли я кажу, що я маю цимбуру в Ужгороді, котрі теж, русини, та знаємося між собою, що ми русини, та не говорю з ними по-русинськи, бо не є такої привички. Або був досить інтересний епізод у школі, теж, котрий годен мало проілюструвати ту ситуацію конкретно в Ужгороді. Учитель фізики мій був совітський український єврей, котрий, накільки знаю, у совітський час перейшов на Закарпаття від нам. Та, як уже кажу, я у школі та й в цілому не дуже говорив по-нашому, або так це стало, що я на уроці повів просто, такий-то, не буду казати, як його звали, бо що там, це не знаю, яким повів горі. Повім слово горі. Та він так на то моцно одреагував, що він се обрадував фактично, та й або він був такий досить критичний цілому чоловік, та повів, я молодець, хоч він я не дуже любив, а й остальні у класові, бо у нас, так як усе, почти цілий клас був, десь, аведь корінні закарпатці, аведь десь мали на сторону закарпатську, на півкорінні закарпатці. То він повів, що не Івани не помнять ще родства. Це щось таке. Як інтересно. То було мало так критично у його сторони, бо він повів, і це дуже важно. І коли він, у 60-х прийшов на Закарпаття, а ведь чув від людей, котрі прийшли у той час на Закарпаття, що вони не розуміли никуси з челядів туй. Бо він сам із Волині, та так тямлю, що він повів, що челядь то та з Волині, котру він знав, котра перейшла від нам, та не розумілися. Та зато, для нього то було таке, гіби, промінь світла в темному царстві. А ви як так можеш повісти, то він то не чекав, та я не чекав, ніхто не чекав таку реакцію. Або не повімо ж, кося над тим задумав, або ще щось. Просто він так одрефлексував на ситуацію, котра була у тому поколінню. І ясно, що вона не поміняло того, це була просто така думка, котру він виговорив. Ці щось се в усьому помінило, відколи Сідор із Гецьком проголосили свою республіку. Русинам стало май тяжко відкрито за це говорити. Як повісти? Коли то се стало, то лише Тодим се почав інтересувати тим ділом, бо я се родив у 94-му році, а то було, кід добрі тямлю, та 2008. Та якраз я був у школі, та почався тим інтересувати, тоді, ясно ж, дуже много за це говорило, і був доста намерегований із того, аж мені се виділо, що то дуже недобрі вони вчинили, і у того буде дуже негативний ефект. Та й фактично так було, бо я не можу ніч доброго повісти за цей поступок. Бо в цілому, зато кажу, що мені би було досить тяжко повісти, ось це щось поміняло, бо лише Тодимся почав мали втягувати всю цю тему. Або так повімо ж, за то це було
має тяжко бути відкрито заговорити за русину. Та, в принципі, ото в цілому була з тим така мало тяжка ситуація, бо, кажу ж, фактично моя ціла родина, велика частина родини знає ож русинизми, та й таким у тому контексту і умростав. Та або вони із того покоління совітського, колись за то було можна максимально шептати десь. Та й усе ми казали, не дуже за то говори так, знай кому говориш, знай де можеш говорити, де не треба говорити. То та ситуація, мені се види, тож мало по інерції пройшла майдали, ай тепер, кіть за все говорити, та реакція годна бути всяка, дуже часто вона позитивна, дуже часто когось може щось не розуміє, буває такою ж негативна реакція. Зато мені се види, тож всі негативні стереотипи, вони чи й були ще й сперед тим, та й десь суд іще дотепер. Бо я не повім, ото був деякий катаклізм, котрий усе поміняв. Мені це так не видить, бо основна маса людей, вона може, не чула за то. Бо то не було деяка щось таке масштабне. Зато все говорило, може, десь у пресі, в мас-медіа, та й думаю, що велика частина людей за то чула, ото було чисто номінально щось, ніч це не поміняло у життєві. Ще можу поїсти. То це стало у 2008-му, і в тому році прийшов в Ужгород учитися, жити. Що можу поїсти? На той момент я, в принципі, за русинством мало що чув, мало що видів, мало що знав. Та за цей івент, який можемо так поїсти, я чув лише так здалека. Та й навіть не тямлю, це говорилося там щось за русинів в принципі. Я лише чув, що якийсь там священник проголосив Незалежну Закарпатську Республіку. І на тому конець. В принципі, поза того ж, я туди за русинство таке знав досить мало, та воно прийшло біля мене так незаміченим. Це стало від того якось страшно, май тяжко себе ідентифікувати. Я би не оповів. Просто в той момент ото стало таким маркером, котрий розділив людей ко русин, а кося бавить в політику. Тут і курта бесіда, у мене все. Я, в принципі, не знаю, може... Я маю свою таку перспективу за те, що один був у школі, та ясно, що та вся політика не була дуже близько від мені, або вижу, тепер ніхто за то не говорить, може лише чути десь у деяких інтернетних срачах. Були колись такі. А так, нікого то не інтересує. В принципі, висновок такий сильно якогось негатива великого не сталося. In many respects, the situation of Rusins in the Prešov region, Lemkovina, and Vojvodina is gradually getting better. Say, if we speak about the freedom of self-expression. I often hear that the situation in Ukraine only became worse in the last 15 years, mostly in the period after Crimea and Donbass. What would you say about this? В принципі, по 2013 рокові справді був деякий такий здвиг, можемо так оповісти. Споза того, ціла Україна сильнося, релятивно до спередущого стану сильнося радикалізувала по понятним причинам. Та много де воно
много де русинство справді визивати у людей таку негативну реакцію, головне з-поза того ж, людям страшно. Людям страшно ж, зараз буде якась війна, зараз буде якась біда, знаєш. Люди собі думають, тож кіть дакося рюзнить хоч на краплю, та нараз одному прийдуть чужі вояки та будуть ділити землю. Ну то не мусить бути так, правда? Просто з-поза того всього тепер, а чи по кожному своєму реченню мусить казати, ось я туйка не пропагую ніякий територіальний сепаратизм, все добрі. І це мусить проговорювати в інтернеті кожен день після кожного свого попису. Бо прийде якийсь новий челянник, увидить, ага, ти пишеш, що ти русина, не українець, значить все, значить біда. Ну, таке. Або справді знайшов їм теж дуже много людей, котрі позитивно ся відкликають на все, котрі розуміють, що є самоідентифікація, і ось вони мені тут не газдові, бо мені розказувати, ким я себе мав рахувати. І коли я кажу, що айно, я тут не бавлюся ні в який територіальний сепаратизм, і вони на секунді спокійні. І то є нормально. Ну, я так повім, що вже 7 років не живу в Україні, в Ужгороді. Або, ну, більшу частину з того періоду ходив дому кожен місяць. Та зато маю, може, десь половину тої перспективи. Чуєм за усякий негатив, котрий був у той період, за котрий се звідаш. Або мені се видить, що тепер уже його є мало менше. Був цей дуже стресовий період, навірно, можу повісти для цілого общества. Тепер уже се маленько урівняло і мало то пішло на спад, і десь уже не є такого негатива. Бо, в принципі, як ото було колись, та як є тепер, ось в основному весь тут негатив цілий можеш увидіти у інтернетові, наприклад. Бо аж говориш із чоловіком та й упознаєтеся, він, ну, почти 100% аж він розуміє, за що говориш, аж ото не є деяка негативна ідея, аж ти не маєш деякі негативні амбіції у тому плані, ніч не хочеш нікому чинити пулого, та можешся з людьми порозуміти. Вони розуміють, що то є та місна культура, та й ось, ну, декотрим людям вона просто досить сильно інтересна. Ну, а в основному можеш увидіти деякі такі брехні, спори, конфлікти, десь, може, у коментах в інтернеті з деякими анонімами, але теж така проблема, що тут декотрі медіа. В принципі, тепер уже суд і такі медійні сайти, котрі досить лояльно відносяться у русинам, або сути такі, котрі, наприклад, пишуть, ну, усякий бред та таку конкретну чернуху за русину. В принципі, це така головний негатив. Можеш прочитати, ко русин, тот сепаратист, передається, то, третє, четверте. Та був час, коли, в принципі, нормальні люди, котрі, обичні люди були мало-май нервозні за це, або у цілому мені се видить, що то головне місто, утка тот негатив приходить від деяких случайних людей на Фейсбукові, а на деяких сайтах. More on the same topic, would you say that even hardcore Rusins feel that they are part of Ukraine, that although they are a different ethnicity, they are of the same country? Much like, for example, the Bessarabian Bulgarians or the Azov Greeks? Що значить бути твердим русином? Тут, по справді,
Це теж маленько перекликати із цю тему, за якусь ми говорили першика, за того, як це все поміняло по війні після 2013 року. В принципі, я за це много з ким говорив, ож у челяди нашої туйки є така многослойна самоідентифікація, я би навіть так оповів. Бо коли ти із кимось бесідуєш, ти чуєш, як вони кажуть «наші» та й «другі», то ти видиш, що вони у той концепт «наші» вкладають дещо домак іншого, не кажучи на контекст, не кажучи на те, за що вони кажуть. Наприклад, я говорю з кимось із своєю родиною, та я оповім «наші» у контекстові най буде люди лише з Кушниці, сугубо із мого села, а всі другі про мене вже не будуть «наші», розумієш? Далі гонно бити «наші» в контекстові іпен русинів, факт, не кажучи з ким, як буду пусти, не кажучи, як я то протипоставляв. Кіть я говорю з якимось челядником, най буде з того самого Івано-Франківська, та я кажу «наші» та й «ваші», бо про мене челядь із любого села на Закарпаттю буде многом ближе челядник з Івано-Франківська. Або при тому, кіть я говорю з якимось челядником, най буде із Германії, та про мене любий челядник із України вже буде «наш». Та у цьому контекстові мусай спомнити за то, ож і це є многослойна ідентифікація. Тут не є чорного вать білого. Тут не є лише авать сесе, авать то-то. Бо челядник, котрий живе усі в державі, не може її просто, знаєш, ігнорувати, не може бути домак за неї не закапчаний. Бо на тій війні наші сирохмани теж суд, знаєте. Та не можеш просто стояти збоку і ігнорувати це все. Та що б хотів повісти? Айно. Кіті се все подбити майна курто, можу повісти аж айно, даже тверді русини на якомусь такому уровні чують себе чимось єдним із народом України, головне споза того, що вони тут живуть. Та так, в мене все. В принципі, теж повімо, що у кожного є маленько своя історія, свій контекст, і суть люди, котрі повідять, ож я першим ділом українець, або є, тот факт, ож етнічно русин, наприклад, а ведь суть люди, котрі повідять, ож я першим ділом русин, або по паспорту українець і так далі. Тут годні бути усякі комбінації, або часто можу чути таке, ож для людей ото годно бути супокійно і то, і друге нараз, у деякому такому смислі. Наприклад, етнічно русин, а по громадянству українець. Або тут тяжко казати за всіх людей, бо у кожного годні бути свої деякі аспекти, свій досвід. Тут не є деякого такого універсального вида на то, кой є який русин, для кого то що значить. Або, можеш спокійно таке учути часто у твердих русину, не м'яких русину. Не знаю, як повісти кое який, або, ото є доста нормально. В принципі, то така модель, по котруся всякі організації двигають, тож ми хочемо бути, повноправною меншиною у деякій країні, у нашій країні, для нас в Україні, для других русину, у їхніх країнах та й так далі. Закарпаття, а й по українським стандартам дуже бідний край попри друг регіону. Як сія то проявили в життєвій області, як вони никають на остаток України, це може деяка обіда. Я можу повісти як челядник, який
виростав у селові, ож посправді жилося нам нелегко. Земля не родить, у землі каміння, подеколи челениця, на тій землі робити тяжко. Люди виділи у себе вдома, вони не дуже волошні знайти подаяку роботу і просто почали забиратися десь за границю. Keď sa звідати, це є в людей якась обіда на Україну за то, ну, тяжко повісти. Я би не повів, усі на то никають єднако. Много ко так відкрито і каже, йой, при Союзі була в мене робота на заводі, а далі прийшла та півсрана Україна, та все розвалила. Ну, як вам повісти? Треба розуміти, що Союз ся теж розсипав не просто так, та й тот завод, котрий у мене в селі стояв та й давав усім гиби роботу, теж по факту робив всі в державі у мінус. Бо він ся там клав лише на то, би люди дачимо задачити. Ото не була по-справді робота, котра комусь була треба. То була робота так, для галочки, як ся каже. Бо у людей просто була робота. А далі, коли Союз розсипав і стало понятно, в таких умовах ринкової економіки це село не побірує мати ніяке місто, бо дати людям роботу, та люди просто почали глядати другі варіанти, і часто вони просто йшли робити десь за границю. Це чують декотрі люди в тому обіду на Україну, айно чують, або це є в то правомірно, це є в то оправдано, я не знаю. Айно, держава мала б сокотити своїх людей, або я б не вповів, у цій конкретній ситуації Україна щось спеціально пілого нам зробила, знаєте. Бо так не се видить, то і вся ситуація однака. Що у нас, що десь попіля Харкова, я не думав, що там села живуть многом ліпше. Ну, так. Айно, я тут повім, звідавися за Закарпаття попри других регіону. Тут треба повісти, Закарпаття, ото май сільський регіон України, та й, почти май малий, десь уєдно із Чернівецькою областю. Та тоді, може, деяка статистика, вона може зато указує, Закарпаття – то бідний регіон. Або по факту, не повім, що я дуже поїздив по Україні, або ми не видимо у цілому, думаю, що можу тут повісти так нагрубо за усіх, ми не видимо тут, десь у другому місті намного найліпше живуть. Ну, може, десь у Києві мало живуть найліпше, у деякому великому варуші, або ото не є, ото може чекати, ото, в принципі, тут десь ото мало не руйнує не між Закарпаттям, а й другими регіонами, а й між селом а й Варишем, між Варишем а й Великим Варишем, між столицею. Та я не вижу таку обіду на когось другого у тій самій ситуації. Я вижу, що челядь, котра має много поїздила по другим регіонам я, вона видить, усі живемо нелегко у многих аспектах ще дотепер. І зато люди, як каже Мигаль, ідуть за границю та й глядають деякі економічні варіанти там, а не у других регіонах. Та тут не є такого, Закарпаття десь намного низько стоять другі регіони. Це просто, думаю, що це не так. Ну, я теж тут ще хотів би дещо додати. Акурат я мав час походити по Україні всяде, де були наче в половині обласних центрів у великих Ворошах. Що можу повісти, кіть руняти їх з Ужгородом,
буде тот самий Житомир та й Ужгород. Я тобі повім, що в Ужгороді дуже красно, в Ужгороді порядок, в Ужгороді ся люди мають. Або много нашої челяди не мають такого порівняння, знаєш, вони, може, десь раз були у Львові та й у Києві, та й все. А далі вони, виростали у себе в селові, а далі пішли в Прагу найбуде. Та вони рівняють, як ото було у селові, та як ото в Празі. Та, понятно, що там різниця буде просто колосальна. Або це були вони в селах десь по Волині, знаєш. Це були вони в селах десь в тої Чернівецької області. Я гадав, що ні. Та не знав ту нереальну ситуацію, ну. Та зато мені се види, що може бути обіда на державу, не обіда на деякий другий регіон. Мені се види, та не є такого, в принципі. Або і все пов'язано із тим, за щось ми говорили перед тим. У людей може бути усяке відношення і до крайні, і коли вони у тяжкій економічної ситуації, гонна бути обіда на державу ще яка. Або у другі часи, у другому контекстові у них може бути друге відношення. Зато у кожного, затом казав, що у кожного є своя історія і своя специфічна ситуація. Та й, кожен думає по-своєму, або ця думка ще мінять у всяких контекстах та й у всякі часи. Курко сі люди по вашому, по правді ражуй руснами в Закарпаттю? Безумно має много 10 тисяч. І це можу повісти. Або теж тут дуже комплексно. Когось дуже активно се рахує русином, когось має пасивно. То може наймигалю повість. Або мені це види, коли когось робить деякий контент на нашу аудиторію, або щось таке, та ясно, що ті, котрі активно се рахують русинами, найчасто се тим інтересують, вони се будуть інтересувати тим контентом. Або суть ще групи людей, котрі, може просто десь чули, а ведь пасивно за знають, я десь там русин, а ведь просто інтересуються самою культурою, самим тим контентом, на котрих тот контент теж ідей, котрі його теж годні оцінити. Зато, в принципі, цифри тут годні плавати. Деякого такого, накулько знаю, твердого рахування, в принципі, не є. Або тут теж у контексті тому, накулько і все комплексно, отого, наприклад, дуже сильно се міняти у того, як се зазвідати, наприклад. Аж когось би робив деяку соціологію за ото. Не маємо цифри, не маємо. Що я можу повісти? На одного боку їх безумно більше 10 тисяч. Просто мені се видить на тому перепису, люди самі не знали, що казати справно. Та й при тому то було не так пізно після того, як се розсипав Союз, де таке говорити було не може. І так попробувати поспекулювати, кілько челяди посправді рахує себе русином, то ще треба поговорити про таку локальну ідентиту, як закарпатець, знаєш. Я дуже часто чув від людей, я не українець, я закарпатець, знаєш, то все. І коли челянник пробує аргументувати, чого він закарпатець, то він приводить мені руно ті самі аргументи, за які кажу я, коли я кажу, що я русин. Просто він не знає самого слова русин. Та це можемо ми його туди теж рахувати русином, кіть він, в принципі, теж наш, і він сам каже, що він наш, просто він самого слова ніде не чув, бо не натюкося грабав у історії. Тут теж, знаєш, спекулятивна цифра.
принципі, за перепис можу повісти в то, ож там конкретно суд, ну, не никавим тепер спеціально, або так пам'ятаю, що там суд досить високі цифри по окремим селам Свалявського району, та котрі доходять практично до 100%. Та ну, кожен чоловік, котрий живе на Закарпаттю, та й ну, видить щось, позирає на діла своїми очима, котрий мало не ігнорує ту ситуацію. Та він годен повісти, ож не є такого, що у нас суд у Свалявському районі дуже русинські окремі 3-4 села, а в других районах не так. Та зато, в принципі, за той перепис тяжко говорити серйозно. Айбайно, так, много людей, тяжко сказати кулько, деколи кажу, аж, ну, безумно має бути бушги 100 тисяч, наприклад, айно, що то буде не число не з 5, а із 6 цифр. Або, я не знаю, я не буду це казати, бо я ніч не конкретно ніяку соціологію свою не робив. Чим підтвердити цю думку я не маю так формально, та можу признати, ось мені це може так видати, що я маю такий круг, хоч по правді так не є, в принципі, або ко знає, тяжко. Треба, зато досить інтересно, ось по тому переписові ніч буш не знаємо. А ще це є вопрос, а ще це десь є політичний, може, вопрос, хоч ми тут кажемо, що я це ніч не маю, в принципі, з політикою для нормальних людей. Або кід є такий стереотип, кід когось рахує, ось, ну, важно просто за це знати, по одну або другій причині, та чом ніхто не рахує, чому у нас не є таких даних, то теж досить чудно. Що чекать русинська рух далі? Ба що чекати наш рух далі? Ну, Біг його знає, я не можу так відповісти на всяку звіданку. Єдно, що можу відповісти, мене дуже порадував цей рік, даже просто останні півроку. Бо 2020 не никаючи на то, яким він страшним виліз про цілий світ, русинам він був на хосен. Я би так оповів. Дуже много інтересних проєктів все об'явило тут і там. Люди се почали капчати поміж собою май сильно, держатися за то. Мене то дуже, дуже радує. Мені се дуже любить то, що я тепер вижу. Я безумно можу повісти, ось ця бесіда ближайшим часом нікудися вицить не діне. Ну, тепер ми фактично в безпрецедентній ситуації, бо міняться покоління, та міняться то, як люди живуть. Накільки знаю, много людей ходять на другі міста із свого дома у Вариш, за границю. Та то інтересно би знати, ось як у цій ситуації має ліпше сокотити свою культуру. Або за всі всякі інтернетні двіжі маю досить много оптимізму, та й теж оповімо, що мене то радує, та й, в принципі, егоїстично так. Я живу за границю, та мені має удобно слідити за тим усім та й никати такий всякий контент через інтернет. Діджитал русин. Ну, та й видимо, ось усе нормально, йдемо далі. Усьому поколінню нашому теж маємо досить людей, котрі се тим інтересують, та й годні щось робити, щось таке продукувати інтересне. Та раз іще маю досить много оптимізму. Дякуємо, ох ви нас ну і послухали. Пак будеш і мною вісь якого контента. Thank you for watching and suffering through my terrible Rusin, but I also hope you enjoyed the interesting insights that Mihail and Tomasz brought.